Зменшились на 11,1%. По програмі ми бачимо, що має бути ріст на 15,3% за рахунок зростання продукції основних товарних груп. Негативне сальдо зовнішньоекономічної діяльності зменшилось не завдяки експорту чи активній підтримці обласної державної адміністрації, а завдяки суттєвому скороченню суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності, особливо в частині імпорту. Це становить 47,2%. Робочі місця. Створено 24 037 робочих місць. По програмі заплановано 26 500. На виконано майже на 10%. Із них зареєстровано 4601 підприємців. Знову ж таки, яке відношення до цього має обласна державна адміністрація? Середньомісячна зарплата 1412 гривень, зросла на 7,5%. По програмі ріст на 18,9% або 1562 гривні. При цьому ріст інфляції 15%. Ми навіть не досягнули росту інфляції. Житло. Введено в експлуатацію 146,2 тисяч метрів квадратних. По програмі 210 тисяч метрів квадратних. Виконано лише на 69,6%. Сільське господарство. Заплановано збільшення посівів площ цукрового буряка та збільшення виробництва цукрового буряка на 115 тисяч тонн.